Хто заплатив за ремонт квартири британського прем'єра? Це питання розслідує виборча комісія країни. Є підозри, що Борис Джонсон взяв гроші у своєї консервативної партії і не відзвітував про це. Як виправдовується прем'єр і чим це йому загрожує, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Резиденція на знаменитій Даунінг-стріт опинилася у центрі політичного скандалу. За традицією, усі прем'єр-міністри країни не лише тут працюють, але й мешкають. Щоправда, кілька останніх очільників уряду користуються не квартирою під номером 10, а сусідньою під номером 11. Вона знаходиться над офісом міністра фінансів і за розміром значно більша. Відповідно, і її ремонт задоволення не дешеве. Ще на початку весни стало відомо, що прем'єрові не вистачає грошей на ремонт резиденції. На отримання квартири з бюджету виділяється 30 тисяч фунтів на рік. Це трохи більше мільйона гривень. Але ремонтні роботи обійшлися у 6 разів дорожче. Квартиру не просто підлатали, змінили усе – від шпалер і до меблів. А до процесу залучили одну із найдорожчих дизайнерок інтер'єрів. На оплату усіх забаганок грошей не вистачило. Тож Борис Джонсон з нареченою Кері Сімонс почали шукати інші шляхи. Зокрема, хотіли створити благодійний фонд за американським зірцем, начебто для збереження та реставрації усього комплексу урядових приміщень. Та насамперед, щоб покрити вартість ремонту. Пресі вдалося розвідати, що перший чек за роботи оплатив спонсор консервативної партії. Дуже важливо отримати відповідь щодо реставрації Даунінг-стріт. Основне питання, якою була початкова домовленість і чому все так заплутано. Ми чекаємо прямолінійну відповідь. Якщо її не буде, тоді прем'єрові доведеться відповідати на серйозні звинувачення. Тепер це не просто претензії опозиції, а офіційне розслідування виборчої комісії. Вона заявила про обґрунтовані підстави підозрювати порушення. І хоча отримання пожертв законом не забороняється, політики повинні одразу ж їх декларувати, щоб не було конфлікту інтересів. Сам прем'єр наполягає, що врешті-решт за ремонт заплатив зі своєї кишені і не уточнює, чи отримував гроші від благодійників. Я особисто покрив вартість ремонту. Я гадаю, що більшість людей вважатиме це абсолютно дивним явищем. Це розслідує виборча комісія, і я можу сказати їй, що усі мої дії були узгоджені з кодексом поведінки міністрів у повному обсязі. Якщо виявиться, що глава уряду збрехав депутатам, у кріслі прем'єра йому не втриматися. За останні кілька тижнів Борис Джонсон опинився одразу у кількох політичних скандалах. Його звинувачують у зміні податкової схеми на прохання мільярдера Дайсона. А ще прем'єрові приписують слова, що краще на вулицях будуть купи трупів, аніж відправляти країну у ще один локдаун. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».